Ми з вами бачимо нову поставку національного виробника, машина, бойова машина «Варта», яка сьогодні пропонується і вже буде закуповуватись спецпризначенцями національної поліції, а саме корпусом оперативно-раптової дії. З одного боку, це і сучасне обладнання цієї машини, і дуже надійна броня. Броня, яка дозволяє врятувати життя наших спецпризначенців. Але хочу відмітити, що така машина з її якостями при посиленому бойовому блоці може бути ефективно використана і в умовах бойових дій. І саме тому сьогодні розглядається питання щодо поставки такого варіанту машини під кодовою назвою «Варта» і до Національної гвардії, і до прикордонної служби. Зараз завершаться всі випробування, але що я хочу відмітити і на що я хочу звернути вашу увагу. У нас не просто сьогодні національний виробник закриває основні потреби в зброї і військової техніки. А головне, що вже відбувається конкуренція між виробниками. І незважаючи на те, що ця машина якісна, краще і, скажімо, по всім характеристикам перевищує аналоги, які поставлялися до Збройних сил, до Національної гвардії, її вартість на 1,5-2 мільйона буде менше, ніж ті, які закуповувались протягом поточного року. Оце і є конкуренція, яка дає зменшити навантаження на бюджет і зекономити значний бюджетний ресурс для розширення обсягу військових закупівель. Оце дуже важливо. Ну і ви знаєте, все ж таки життя наших військових – це один із також головних пріоритетів. Найважливіший пріоритет, я так би навіть сказав. І саме тому разом з бойовою машиною планується закупка, також виробництво національних наших підприємств, швидка допомога, яка обладнана також за сучаснішими стандартами медичними і яка може зберегти життя багатьом нашим солдатам.